суботу, 29 квітня, у Святопокровському храмі села Ключарки Мукачівської міської громади відбувся чин прощання з полеглим героєм Віктором Хруником. Він був відважним і хоробрим чоловіком, щирим патріотом і захисником України. Він пішов захищати свою сім'ю, своїх близьких, свою батьківщину. І ще, можна сказати, з перших років, коли почалася ще АТО і так далі, коли почалася масштабна війна, він перший пішов з першим добровольцем на фронт захищати свою батьківщину і своїх людей, своїх близьких. І я говорив, то як не я. Хруник Віктор Юліанович народився 11 травня 1971 року. Полеглий боронив рідну землю у складі 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади Закарпатської області. Віктор був вірним чоловіком, люблячим батьком та надзвичайно доброю, чуйною та позитивною людиною. Війна обірвала його життя 24 квітня 2023 року. Прощається від своєї рідної мами, прощається від люблячої дружини. Мар'яна, з якою прожив разом 26 років у любові та злагоді, прощається від безмежно люблячої донечки Катерини, для якої був прикладом, віддавав всю свою батьківську любов. Прощається від брата Степана та його сім'ї. Прощається від брата Олександра та його сім'ї. Віктор Хруник був щирим патріотом та мужнім захисником України. Щирі співчуття рідним загиблого. Вічна пам'ять герою.